Соціальне направлення танців стало популярним саме через те, що відсутні жорсткі правила, можна вільно обирати партнера і взагалі використовувати свій вільний час для того, щоб просто танцювати. Сьогодні в нашій студії ми запросили людей, які весь свій час витрачають для того, щоб танцювати, щоб мати гарний настрій, позитив. Це Світлана Кучерук, Євген Моторнак, викладачі соціальних танців. Сьогодні ми говоримо взагалі про мистецтво і говорили про такі класичні, про різні направлення, про жанри, про фестивалі. Зараз будемо говорити про соціальний напрямок. І саме соціальний напрямок, він з'явився після того, як були ось саме такі жорсткі напрямки, так, коли були правила, коли потрібно було використовувати спорт, свої спортивні досягнення. І люди отримали свободу. І почали йти, мабуть, в соціальний напрямок. Так чи ні? Не зовсім так. Насправді танці починалися першими, були танці соціальні. Ну, це якщо взагалі, так? Якщо взагалі. Взагалі, тому що люди танцювали для свого задоволення, для того, щоб познайомитись з кимось, провести гарно час. І такі танці, вони з давніх давен ідуть. А потім, десь починаючи з 18-го сторіччя, почали з'являтися так звані регулярні танці з деякими правилами, бальні танці, полька, мазурка і так далі. І все це вплинуло на розвиток танцю знову. Але в 20-му сторіччі ми отримали новий розвиток соціального танцю. Бо соціальний танець відрізняється, наприклад, від бально-спортивних танців, тому що немає сталої пари, вона не обов'язкова, скажімо так, вона може бути. І будь-який партнер може станцювати з будь-якою партнеркою, навіть якщо вони не розмовляють однією мовою. Наприклад, Свєта може станцювати з бразильцем, і не розмовляючи ані португальською, ані англійською, але ж танець в них буде дуже гарний, і вони підуть з танцполу. Світлана, а чи був у вас такий досвід? Так, з людьми з інших країн? На фестивалях дуже багато. Це неймовірно. Не розмовляючи на... Ну, ви знайомилися якось чи ні? Чи там просто такі правила? Тобто ти можеш підійти, танцювати, звучить музика, танцювальні рухи ви знаєте? Я можу запросити танцювати партнера і складається танець. Ось так. Ви можете. А дівчина може запросити? І дівчина, і партнер може запросити дівчину. Так само. Тобто це атмосфера досить вільна, і будь-хто може запросити будь-кого. І, можливо, це запрошення, як в аргентинському танго, там є спеціальний ритуал подивитись один на одного, там кивнути. В очі. А якщо дівчина не хоче, чи є таке? Ну, там, чи якщо, чоловік... якщо я не хочу, я відведу очі. Очі відводите і все. Тобто це я з тобою не танцюю. Цей ритуал називається кабесео. Ага. А у вашому направленні? У нашому направленні, у бразильському зуці, досить вільна форма. Можна запросити очима, можна підійти і запросити рукою, запропонувати руку. Можна просто мовою. Словами, мовою сказати, чи не бажаєте ви потанцювати. Угу. І справді це дуже класно, коли є такі фестивалі, вони мають таку світову направленість, можна їздити в будь-які країни. Так. І показувати своє мистецтво, ну, насправді, спілкуватися, так? Знайомитися, так. Мабуть, для цього більше. А соціальні танці, вони тому і соціальні, що це спілкування. Коли ми навчаємося танцювати соціальні танці, будь-які соціальні танці, ми вивчаємо нову мову. І насправді... Мову тіла. Мову тіла. Мову тіла. Тому що всі ці танці, вони базуються на принципі ведення та слідування. Ми зараз, до речі, бачимо ті світлини, які є у вас, там, де один партнер, наприклад, веде іншого, так? Тобто так, ми так, бачимо так, це. Так, так. Угу. У Європі це називають лідер та фоловер. Лідер веде, він придумує танець на ходу під музику, це суцільна імпровізація. Він вибудовує послідовність елементів танцювальних і веде партнерку на ці елементи. А партнерка заповнює своїми рухами, своєю грацією цей танець. То треба кожному бути професіоналом, так можна сказати?
Навчитися, ну навчитися, все одно ж треба знати, що від тебе хоче партнер. Треба знати ритм і основні рухи. І все цього достатньо, так? Ми танець будуємо з елементів. Є певна кількість елементів, які ми вивчаємо, і потім з цих елементів, як з цеглинок, ми будуємо весь танець, всю послідовність. Але ж може бути таке, що партнерка не знає рухів, але партнер, використовуючи біомеханіку, він може повести так, що в неї не буде шансів зробити не так. І все одно партнер, він не веде насильно туди партнерку, він їй пропонує. А це її вже вибір, чи прийняти його запрошення до цього руху, чи пане Євгене, ну так настільки ви приємно розповідаєте про танці, така культура танцю відчувається. От наскільки добре ви сприймаєте оце соціальне направлення. Чи усі так приходять до вас, саме такі культурні люди, які хочуть і справді щось дізнатись і поважають один одного і так далі? Чи бували випадки, так. Чи такі люди не приживаються в вашому колективі? А в нашому колективі, в нашому колективі це так. Як це? Йдуть до нас. Нас вже знають, так, і знають, як ми викладаємо, і йдуть до нас. Ну, саме за цим. Я думаю, що якраз за таким внутрішнім переживанням танцю і вашим баченням всього мистецтва, як ви це подаєте, наскільки культурно ви це робите, і справді, як ви хочете розвивати це направлення. Зараз ви працюєте над бразильським зуком. Чи так. Це складно на сьогодні? А бразильський зук – це дуже цікавий танець. І я танцюю, як і Світлана, я танцюю багато стилів. Але бразильський зук для мене є особливим, тому що в ньому неймовірна кількість можливостей виразити себе. І для мене найцінніше в танці, що я можу станцювати історію. Тобто вона буде без слів, але вона буде зрозуміла. Я можу станцювати історію для своєї партнерки, разом зі своєю партнеркою. А ми можемо станцювати історію для глядача, якщо буде така потреба. Але ж соціальні танці, вони не орієнтовані на глядачів. Але шоу-номери ніхто не відміняв. Тобто можна так, це звичайно. Зробити. Так, звичайно. Якщо це приємно, якщо приємно на вас дивитися. Ви, звичайно, танцюєте один для одного, так? А приємно на вас споглядати. Так? От, будь-яке мистецтво, що б ми не брали, спів, поезія, література, це передача емоційного стану автора. Так? І ось танець, він дуже і соціальний танець саме, тому що це імпровізація, тому що ми переживаємо це все в моменті. І це неймовірні відчуття, коли ти дивишся на пару і дивишся, як вона живе в цьому. Це дуже круто. Прощайтесь, будь ласка, чаєм. Ми на танці дивимося зараз і ще далі. Продовжуємо дивитися, як все відбувається. І бачимо, що люди різних вікових категорій приходять. Так. Так? Так. Хто наймолодший взагалі? З якого віку можуть взагалі люди приходити до вас? 18. І... З 12 років? 18. З 18 все ж, так? Це більш доросліші танці. А чому саме так? Треба, щоб усвідомлений був танець, так? А треба повага один до одного. Треба, щоб людина вже була досить зрілою. Ми вважаємо, що 18 років – це вже зріла людина, яка буде поважати себе, буде поважати інших і буде використовувати ті правила етики, які є в танці. Можливо, вивчати і в більш молодшому віці, але в такому разі краще приходити зі своїм партнером, там, зі своєю партнеркою. Угу. Вже знайомі люди, щоб не було якихось психологічних... Ну, щоб не було непорозумінь, там і всього іншого. Так, так, ясно. Тобто сам стиль вимагає того, так? Ну, сама направленість, мабуть. Сама направленість соціальних танців. Насправді, у Бразилії діти танцюють, починаючи з 5 років. Тому що вони бачать батьків. Вони... Ну, соціальні танці. Так, так. Вони бачать батьків, вони бачать оточення, яке все танцює. І так само в них дуже тілесна культура. Тобто для них нормально, що люди один одного можуть торкатися і так далі. В нашій культурі це не зовсім так. І ми приводимо людей до цього. Тобто ми починаємо навчання з позиції, коли ми торкаємося за руку. Угу.
Тобто це ось так, до речі, для багатьох це теж проблема, я вам так, скажу, що так. Те, що звичним може бути в танцях, то в звичайному житті це може бути взагалі щось таке, от якесь, не знаю. Зараз тим більше багато людей живуть в режимі онлайн, так би мовити, так? Так. Тобто взагалі перестали соціалізуватися. І от для цього, мабуть, і потрібно виходити кудись, спілкуватися. Якщо робота, наприклад, онлайн, то хоча б мати таке місце, де так. можна було би просто доторкнутися один до одного, хоча б так. Тут є ще один фактор. Те, що жінка в нашому сучасному світі, вона дуже багато контролю бере на себе. А в танці їй потрібно довіритися партнерові. Бути дівчиною. І бути дівчиною. І це повинна бути довіра. І відпустити контроль, надати його іншій людині. І до цього треба прийти. А що справді, Світлана, скажіть, це справді так зараз багато жінок, які настільки хочуть все контролювати, брати так. на себе відповідальність? До це українські жінки до такі? До нас приходять всі такі. Всі такі? Всі такі. Як ви думаєте, Євгене, чому так? Що ви робите для того, щоб жінка все ж віддалась чоловікові, так би мовити, на деякий час? Ось жінка може довіритися чоловікові, коли вона відчуває себе в безпеці. Ось як. Тобто чоловік повинен створити умови безпеки для жінки, і це повинно бути з першої взаємодії. Це може бути лише погляд, і жінка вже дивиться, і цьому чоловіку я можу довіряти. Тож треба виховати таких чоловіків, так а ви само... в своєму колективі, мабуть, це робите. Ми працюємо з чоловіками. Іноді для нас приходять хлопці, які такі досить жорсткі і авторитарні можуть бути. А може бути навпаки, вони не можуть взяти на себе відповідальність. Відпускають дівчину в лети. Ми вчимо чоловіків бути мужніми і одночасно ніжними. Угу. Справді, бачите, от стільки зараз всього з'являється. Чоловіків взагалі мало в танцях. Вони якось пішли звідти вже давно. А тут якраз зрілий такий виходить погляд чоловіка на танці, на стосунки між чоловіком і жінкою, на взаємоповагу. І це добре, що є саме такі направлення, де можна прояв такий зробити. І чоловікові допомогти, і жінці. Їй бути жіночною, а чоловікові маскулинним. Мужнім, і все, мужнім. Навіть є такі приклади. Даже сімейне подружжя прийшло. І в сімейних подружжях не завжди все, да, все так, тому, як хотілося. Тому що вони, люди живуть один з одним, але вони не взаємодіють. Вони живуть поряд, але не разом. Угу. І коли вони приходять в танці, їм доводиться заново вчитися жити разом. І взаємодіяти. Так, насправді дуже цікава така соціальна така направленість, і ми бачимо, що вона розвивається в Україні. Як ви думаєте, це от зараз потрібно у війну саме? Ми зараз говоримо про те, що дає розрядку, те, що може допомогти людям. До нас більш стало людей приходить. Останнім часом. Останнім часом. У війну, так. У війну до нас більш стали прям чоловіків чи жінок, чи всіх. Пари, хто просить? Всіх. Всіх. І чоловіки, і жінки. Спочатку війни в нас була перерва. Як скрізь. Але потім, як ми відкрилися, ми думали, чи прийде хтось до нас. Але люди потягнулися, і вони з задоволенням танцюють, бо їм треба мати цю емоційну розрядку. Людина приходить, каже, півтори години я забула про все. Навіть про все. От, ось танець. Я знаю, що наші колеги з міста Києва, наприклад, вони в якості волонтерського руху, вони викладають військовим, які там повернулися з лікарні, в них йде період реабілітації. Вони викладають їм танці, і вони з задоволенням танцюють. О, як добре. А ви не думали над тим, щоб зробити таке... І в Дніпрі, наприклад? Ми думали над цим, а поки що ми, там є певні труднощі з часом, з залом і так далі, але ми думаємо про це.
Так, будемо сподіваємося, що вийде, тому що справді треба всім нам зараз мати таку можливість. Ось і військові, якщо вони будуть мати таку розрядку, то це взагалі їм буде допомагати. Військовим, як жінкам, так і чоловікам. Так, звичайно, так. Щоб вони приходили і знаходили себе, можна так сказати. А ось в мене ще таке питання: хто ж вчить вас? Звідки беруться ті елементи? От ви казали, що треба знати послідовність, знати, як виконуються ці елементи. Ну, ми не тільки бразильський звук беремо, ми беремо ті інші соціальні направлення, якими ви займаєтесь. Є інструктори міжнародного класу. Ми дуже багато їздили. Світом їздили, так, щоб дізнаватися? Їздили світом, брали індивідуальні заняття, майстер-класи у топ-зірок бразильського звуку в світі. Ну, а як звідки беруться самі рухи? Вони беруться з життя. Насправді, зук – це наступник ламбади. Якщо ви пам'ятаєте такий танець, він не зник, а він перетворився на бразильський зук. Трохи змінилася музика, дуже збагатилася кількість елементів, які можна танцювати. І кожного разу, коли ми тренуємося, в нас знаходяться якісь нові ідеї, що можна додати до танцю. А можна? Це дозволяється взагалі в світовій практиці? Ну, можете ви якийсь придумати елемент і потім його затвердити якимось чином? А він не потребує затвердження. Ми робимо елемент якийсь, ми навчаємо своїх учнів цьому елементу. Учні їдуть десь на фестивалі, танцюють його. Там інші люди бачать цей елемент. Підхопили. Так. Це так і відбувається. Це жива тканина танцю. І інші стилі, вони беруть щось бразильського звуку. Наприклад, бачата. Бачата сеншуал. Дуже багато рухів своїх, всі хвилі. Все взято з бразильського звуку. Аж зараз звук імпортує знову з бачати вже перетворені ці рухи. Так. Ну що ж, стільки ми всього цікавого сьогодні дізналися. І завдяки вам зрозуміли, що справді є такі направлення, які можуть додати культури, які можуть додати культури у спілкуванні між чоловіком і жінкою. І де можна справді жінку побачити в своїй ролі і чоловіка так само. Це дуже приємно, що ви це робите. Наостанок, такі невеличкі побажання від вас. Ну, Світлани, від Євгена, будь ласка. Не відкладайте. Не відкладайте. Якщо хочете танцювати, пожалуйста. Треба танцювати. Треба так, танцювати. Живіть повним життям. А в нас всередині є неймовірний світ. Покажіть його іншим. Так, чудові побажання. Справді хочеться, щоб люди насолоджувалися і брали все краще від того, що можна, що можливо зараз. І тим більше, коли така напруга соціальна, коли внутрішні переживання такі величезні, справді треба кудись це дівати. І якраз добре, що є ви, до вас можна прийти і позбутися усіх цих навантажень і стати щасливими людьми. Так. Дуже дякуємо вам. Дякую. Ми зустрінемося за декілька хвилин. Yeah.